зміст, бажання щось змінити у своєму житті або ж потреба у збільшенні чи зменшенні квадратних метрів. Як і за скільки продати свою нерухомість, а головне, як прискорити цю процедуру. Звісно ж, першочерговим етапом при продажі вашої старої квартири є підготовка усієї необхідної документації. Потрібно мати свідоцтво та реєстрацію в БТІ. Як правило, це, якщо у Львові, якщо ця квартира була приватизована, то обов'язково має бути у людини вдома свідоцтво про право на власність на цю квартиру. Свідоцтво мало би бути зареєстровано в органах БТІ. Якщо це Львів, то наше львівське бюро архітектурної інвентаризації. Якщо ж мова про райони Львівщини, то такі бюро є на місцях. Серед іншого, власнику потрібно мати технічний паспорт квартири. Та це за умови, що квартира приватизована. Слід не забувати і про експертну оцінку помешкання, яка, до слова, є дійсною лише півроку з моменту її видачі. Додатковим пунктом є інформація про зареєстрованих у цьому помешканні осіб. Якщо ж особа набула, наприклад, власність на цю квартиру на підставі цивільно-правового договору, інших документів відмінних від, тобто це була не приватизація, то тоді особа має мати договір купівлі-продажу, наприклад, договір дарування чи свідоцтво, наприклад, про придбання майна з прилюдних торгів. В будь-якому разі обов'язково має бути відповідна реєстрація в органах БТІ. Якщо ж квартира стала вашою власністю до 2004 року, ще додатково повинно мати архівну довідку з бюро про те, що квартира належить саме вам і на підставі яких документів. При наявності усіх згаданих документів ніяких проблем у вас як продавця і покупця не повинно виникнути, запевняє фахівець. Та все ж документацію слід вивчити уважно і звернути увагу на характеристику квартири. Якщо в технічному паспорті чи в документах на квартиру написано, що це двокімнатна квартира, значить піти подивитися, чи дійсно там є дві кімнати, чи насправді три, бо можуть бути в певний час відбулись певні якісь реконструкції власниками цієї квартири, і це вже буде невідповідність технічним характеристикам квартири в наявності, які є, і від тих, які знаходяться місяця в документах. Ось це чи не головне, що слід знати як власникам, так і покупцям нерухомості на вторинному ринку. При цьому експерти з маркетингу переконані, що продати можна абсолютно все. Так би мовити, на кожен товар є свій покупець. Є люди, яким дуже важливо, щоб всі кімнати були ізольовані, щоб були комірочки, щоб був перший поверх, щоб був останній поверх. А є люди, яким треба все навпаки. І там, кому не потрібен категорично останній поверх, які будуть переживати, раптом може протече дах, то знайдуться люди, які тільки останній поверх хочуть. До речі, більшість сучасних покупців неодмінно звертають увагу на локацію, вид з вікна, а не на ремонт чи стан помешкання. Однак і тут є декілька порад від фахівця, як слід спілкуватися із майбутніми покупцями. Обов'язково розмовляти з людьми, для яких цілей людина збирається купити цю квартиру. Який в неї стиль життя, якщо це є комерційна нерухомість, що вони збираються там продавати, хто їхні клієнти. І в даному випадку власник квартири, який її продає, чи це вторинна нерухомість, чи це первинна нерухомість, має виступати як певний бізнес-консультант. Головне – слухати потенційного покупця, запевняє експертка. І після висновків ви чітко розумітимете побажання людини та наскільки вони збігаються із вашою пропозицією. І тоді продаж вашої нерухомості буде успішним та швидким.